Смертельна аварія на Харківщині. Уночі на трасі неподалік Харкова місцеві знайшли тіло чоловіка. Але нікого більше поруч не було. Правоохоронці виїхали на місце ДТП. Особа загиблого встановлюється. За фактом ДТП поліцейські відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України та встановлюють всі обставини події. Ця аварія викликала резонанс у мережі. У ЗМІ з'явилася інформація, що автомобільні номери, які нібито були на місці ДТП, з кортежу бізнесмена Олександра Ярославського. У поліції Харківської області не змогли підтвердити чи спростувати цю інформацію. Згодом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що збираються викликати на допит бізнесмена Ярославського. У якості кого – не пояснюють. Водночас сам бізнесмен виданню «Об'єктив» прокоментував, що у момент аварії був удома і спав. Про ДТП нібито дізнався лише зранку.